Доброго ранку, Тетяна. Доброго ранку. Розкажіть, вчора відбулася перша, четверта ваша персональна виставка. Розкажіть трошки. Ну, ця виставка, да, дійсно, вчора відбулося відкриття. Вона присвячена взагалі світобудові, нашому життю, як життю фізичному, так і життю духовному. І мені здається, наразі вона дуже актуальна в наш час, такий неспокійний, такий мінливий. Мені здається, потрібно більше заглибитись у сенс життя, щоб розуміти, який це дар, як це важливо берегти життя у всіх його найкращих проявах. І як важливо заряджатися позитивом. І тому ця виставка в таких дуже яскравих кольорах. Вона називається «Код життя». Мається на увазі код життя – це 7 кольорів веселки. Якщо заглиблюватися в це, то кольори кожен кольор несе якусь інформацію, якусь енергію. І як і 9 цифр в математиці, як і 7 нот в музиці, це така основа, з якої складається мова. Така якась мова специфічна, або музична, або математична, або навіть і хімічна, бо там є елементи початкові. І з допомогою цих кодів можливо якби прочитати, пізнати Всесвіт. І ось таким самим засобом, з допомогою кольорів і навіть на фізичному рівні фарб, ну, мистецтво живопису пізнає світ і розкриває цей світ для інших. І це має дуже важливий вплив на людину, взагалі на людей, на наше буття, бо через колір посилається енергетика. І в залежності від того, яку енергетику автор заклав, світ, ну, як би сказати, реагує на це. Через людину, через її підсвідомість. І тому дуже важливо, який посил дає художник людству, глядачам, які це сприймають. Ну, моя виставка спрямована на те, щоб дати такий позитивний енергетичний посил нашим миколаївцям, нашому місту, нашій країні, для того, щоб, ну, таким чином якось вплинути на сьогодення, на ситуацію, яка в нас зараз є. Позитивно. Дуже гарна ідея. Ось я знаю, 90 робіт. Так. Це ж за який час вони створювалися? Так, ці роботи створювалися приблизно десь років за 5-7. Тобто, їх набагато більше створено, але це тільки 90 потрапили в цей зал. Тобто це вони пройшли відбір, з кожного циклу потрапила якась частина, а взагалі їх більше, бо виставка складається з 3 частин, які називаються «Створення світу», «Рецепт щастя» і «П'ятий вимір». І от з кожної цієї частини для цієї виставки були відібрані роботи, щоб скласти новий проєкт під новою назвою «Код життя». Рецепт щастя, який ж він? Ви знаєте, це дуже неоднозначна, неодноразова така відповідь. Рецепт щастя – це сприймати життя, дар життя – і цінувати його, цінувати все, що нам дає Бог. Все, тому що людина, розумієте, вона в процесі життя, вона втрачає відчуття оцього повітря, здоров'я, природи, вітру, води. Вона втрачає, вона думає, що це все само собою, і можна так собі це і нищити, і не відповідати за це. І можна змінювати, як собі хочеш, а потім не думати за наслідки. І вона не цінує це все.
А починає цінувати тоді, коли вона вже знищила, і воно вже зникає. Тому рецепт щастя в тому, щоб людина цінувала все, що надає їй Бог від природи, від народження, так само кожну людину, яку зустрічає на своєму шляху життєвому людина, іншу людину, вона повинна теж її цінувати, тому що, як кажуть, не випадково зустрічі, тобто не випадково людина з'являється в житті, треба цінувати, треба вміти налагодити відносини з нею, зрозуміти її, бо кожної людини є свої якісь, як сказати, скелети, да, в шафі. І у кожна людина є якісь такі внутрішні переживання, і вона буває щось таке робить не тому, що вона така погана, а тому, що щось їй болить, але вона не знає, як це вирішити. Як, і вона, ну, якби виливає цю свою негатив, вона на інших, просто бажаючи, ну, якби звільнитися. А можливо, якщо б її хтось вислухав, хтось якось розрадив, можливо, вона б не зробила щось погане. Тобто, треба прислухатися до інших людей. Любов. Любіть друг друга, і це одна заповідь, яку даю я вам. Сказав Бог. Ось так, любіть виглядачі, любіть один одного. Да. Скажіть, в якій ієрархії розташовані ваші картини роботи ось по циклам? Ну, по циклам там, значить, зала поділена на дві частини, і виходить так, що якщо ми заходимо, центральна частина, стіна, яка дивиться на нас, це створення світу, тобто це основне. Це з чого почалось, з чого виникло буття. І основне – Всесвіт, потім з чого виник, ну, як з'явилося життя на нашій планеті Земля, потім вже розділяється на, два відділи, це рецепт щастя, п'ятий вимір, тобто рецепт щастя – це наше сьогодення, наше життя фізичне в різних проявах, а п'ятий вимір – це наше життя ментальне, це те, що ми думаємо, уявляємо, про що ми мріємо і що ми закладаємо на реалізацію, на втілення. Тобто це духовний такий вимір, і є така думка, що все, що ми подумали, при достатній емоційній підтримці десь воплощається, втілюється у якісь інші світи. Ну, от так. Це ваша четверта персональна виставка. Так. Вчора прийшло дуже багато людей. Чи очікували ви такого результату? Ну, не знаю. Взагалі, ну, очікувала, що прийдуть люди. Їх було багато. Я вдячна всім, хто прийшов, хто посчитав для себе цікавим прийти подивитися, і мені було дуже приємно, що прийшло стільки людей. Але ось є думка, що кожен наділений талантом певним. Хтось співає, хтось малює, хтось танцює. Ось скажіть, як відчути у собі талант живописця і розкрити його? Ну, моя така думка перевірена на собі, скажімо так, в тому, що якщо в людини є якийсь талант, ну, поштовх, то він штовхає людину щось таке робити. Він ізнутрі штовхає людину. Вона робить щось таке не тому, що це модно, не тому, що це престижно, не тому, що за це платять, а тому, що вона не може дійсно це не робити. І в неї є поклик і зсередини. І вона хоч, вона не може цьому опиратися. Дійсно, вона не може. І в неї є така потреба. І якщо дитина маленька, якщо її не примушувати, не нав'язувати, але вона сама починає щось таке робити, це вже певна знака, що так-то в неї є до цього хист. Ну, дякую. Нагадаю, сьогодні у нас була Тетяна Поліщук, художниця.